сьогодні у випуску. Нового начальника управління Міністерства внутрішніх справ представили сьогодні у Луцьку. Повернути довіру населення до міліції – таке головне завдання очільника правоохоронців Волині. У Луцьку знову заговорили про підвищення тарифів на проїзд у маршрутних таксі. Ми трималися до останнього із усіх регіонів України. Авіаційну бомбу вагою в тонну виявили поблизу села Калинівка Ковельського району. Спрацювали оперативно, приїхали представники надзвичайних ситуацій, також міліція. А зараз докладніше про анонсовані теми та інші найважливіші події четверга, 10 квітня. У студії Світлана Дейнеко. Вітаю вас. На Волині розпорядженням виконувача обов'язків президента України Олександра Турчинова призначено ще двох голів райдержадміністрації. Зокрема, головою Любомської райдержадміністрації став Ігор Торба, а Луцької – Юрій Цейко. Сьогодні і колективи управління Міністерства внутрішніх справ України в області представили нового начальника. Ним став полковник Петро Шпига. Дотепер він обіймав посаду начальника підрозділу боротьби зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми в обласному УМВС. У цей непростий час новопризначений керівник волинських правоохоронців повинен виконати головне завдання – повернути довіру до міліції. Згідно з наказом міністра внутрішніх справ України від 9 квітня волинську міліцію очолив полковник Петро Шпига. Дотепер він керував підрозділом, що протидіяв торгівлі людьми. Представити нового керівника волинських правоохоронців у Луцьк приїхав директор департаменту моніторингу та організаційно-інспекторської роботи МВС України Михайло Вербенський. Він озвучив головні завдання для правоохоронців. Це, зокрема, протидія корупції, поширенню наркоманії і зменшення кількості злочинів, вчинених людьми у масках зі зброєю. Однак головне – повернути довіру громадян до української міліції. Люди повинні бачити, що правоохоронці захищають їх свободу, честь та гідність. Волинь завжди відрізнялась толерантністю і поміркованістю. Криміногенна ситуація і суспільні відносини були стабільними і прогнозованими. І тому я думаю, що з приходом нового начальника УМВС, за підтримки всього міліцейського колективу, за підтримки місцевої громади, за підтримки органів влади і інших правоохоронних органів, це все вдасться. Михайло Вербенський також повідомив, що на засіданні Кабінету міністрів вирішено поетапно підвищити зарплатню для працівників органів внутрішніх справ. Передбачається, що вона зросте на 80%. У розробці – новий закон про міліцію, за яким буде мінімізовано політичний вплив на роботу правоохоронців. Будуть змінені і критерії оцінювання роботи працівників органів внутрішніх справ. Петро Шпига подякував за довіру та підтримку громаді Волині. У вирішенні будь-яких питань, які стосуються роботи нашої міліції, повинна бути прозорість і відповідальність кожного працівника, незалежно від того, яку він посаду займає. Чи він начальник управління, починати треба з себе, чи він заступник начальника управління, чи він простий опер або дільничний інспектор. А тому я просив би вас всіх подальшому підтримати мене на цій посаді. У представленні нового очільника Волинської міліції також взяли участь керівники області, Служби безпеки та прокуратури Волині. Люстрація в Україні – одна з основних вимог Майдану. Цей процес уже розпочато, проте без відповідного законодавчого підґрунтя. Представники польського фонду «Відкритий діалог» завітали до Луцька, аби поділитися досвідом проведення люстрації у Польщі і запропонувати власне бачення. Представники польського фонду «Відкритий діалог» намагаються усіляко підтримувати Україну в процесі реформування. Голова наглядової ради фонду Бартош Крамак під час прес-конференції «Люстрація рішення для України» виокремив основні напрямки, на які українцям потрібно звернути увагу. У 90-х роках саме із цього розпочинали поляки. Процес реформ. Насамперед, це боротьба з корупцією, люстрація, реформа місцевого самоврядування або децентралізація. Також це підтримка силових структур армії, таких формувань, як Національна гвардія та самооборона. Перший заступник голови обласної ради Олександр Пирожик вважає, що українське суспільство дозріло до люстрації. Однак варто запозичувати досвід у поляків. Про польський досвід ми можемо говорити і про наступні кроки, проведення адміністративно-територіальної реформи, яка в нас теж мала шанс бути здійснена і не була здійснена. По суті, в нас вона залишилась радянською, ще тою, совєтською. Окрім старої гвардії посадовців, люди, які стояли на Майдані, а нині займають високі посади в державі, зобов'язані пройти люстрацію. На цьому наголосив чотовий 7-ї сотні самооборони Майдану Андрій Подгурський.
найбільш неврологічні речі, от те, що буквально сьогодні також спілкувалися, тобто що ситуація того, що в принципі з проблемніше співробітництво і з суддями, і з прокуратурою, тобто з міліцією вже більш-менш стабілізовується ситуація, натомість прокуратура і суди важке питання. Представники фонду «Відкритий діалог» підтримали волинян у тому, аби долучити до люстраційного комітету громадські організації. Це допоможе стабілізувати ситуацію в регіоні. Авіаційну бомбу, що важить майже тонну, виявили поблизу села Калинівка Ковельського району. На місце небезпечної знахідки для її знешкодження відразу виїхала група піротехніків управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області. Бомбу часів Другої світової війни знайшли селяни на околиці лісу. Двометровий металевий предмет, що наполовину виглядав із землі, відразу привернув увагу. Про знахідку повідомили Люблинецькому селищному голові Олександру Феденюку, який і викликав рятувальників. Спрацювали оперативно, приїхали представники надзвичайних ситуацій, також міліція. Обстежили вибухонебезпечний предмет, працівники міліції забезпечили охорону, щоб ніхто сторонній не міг дістатися до цього предмету, і розроблений план заходів по ліквідації даного вибухонебезпечного предмету. Рятувальники ідентифікували знахідку як німецьку авіаційну бомбу СЦ-1000. Зона її ураження – до 1,5 кілометра. Як розповів начальник відділення групи піротехнічних робіт Віталій Галаша, через неможливість транспортування бомби її вирішили знешкодити на місці виявлення. Були виконані інженерно-технічні рішення, вирито протисейсмічні рови, проведено обвалування, а також силами рятівників та працівників органів міліції було проведено відселення місцевого населення, яке знаходиться поблизу місця виявлення. І під час знищення було перекрито автомобільну дорогу сполученням Ковель-Ягодин. До слова, авіабомбу такої потужності на Волині виявили вперше. Обмінятися досвідом роботи житлових співтовариств у польському Любліні та об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, що діють у Луцьку, покликаний проєкт «Активні мешканці – ефективні власники». Його реалізують обласна організація «Асоціація регіонального розвитку» і фундація менеджерських ініціатив Любліна за підтримки Луцької міської ради. Про мету і завдання проєкту його учасники докладно розповіли на прес-конференції. Об'єднання співвласників багатоквартирних будинків нині найефективніша форма господарювання. Це доводить як вітчизняний досвід, так і практика європейських держав. Ознайомитися з роботою аналогів ОСББ за кордоном, зокрема у Польщі, покликаний проект «Активні мешканці – ефективні власники», що реалізують обласне об'єднання «Асоціація регіонального розвитку» та фундація менеджерських ініціатив міста Любліна за підтримки Луцької міської ради. Президент асоціації Анатолій Пархомюк сподівається, що співпраця дозволить лучанам по-іншому подивитися на можливості утримання житла. Мета проєкту полягає в тому, щоб дійсно вивчити кращі європейські практики, які існують в управлінні нерухомістю, управлінні майном, органів місцевого самоврядування, а також об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, і спробувати змоделювати систему для України. Луцький міський голова Микола Романюк підтримує кожну ініціативу, що дозволить поліпшити якість життя лучан. Та робота, яка розпочата по даному проєкту, це добре. Це теж якийсь черговий етап нашої спільної співпраці. Це обмін досвідом. У ході реалізації проєкту відбуватимуться тренінги, поїздки в Польщу та ознайомлення з роботою тамтешніх житлових співтовариств. За 20 років діяльності вони навчилися долати проблеми, розповідає голова правління фундації менеджерських ініціатив Павел Прокоп. Бо як розмовлялишми дійсно на як ми сьогодні говорили з учасниками України, нашої зустрічі, ніщо так не переконує наших мешканців, як фінансова вигода і те, скільки коштів завдяки раціональному ефективному використанню ресурсів, скільки грошей у них залишиться в кишені. Проект «Активні мешканці, ефективні власники» фінансує Міністерство закордонних справ Республіки Польща. Його реалізовуватимуть до кінця року. У Луцьку знову заговорили про підвищення тарифів на проїзд у маршрутних таксі. Перевізники кажуть, що зараз працюють у збиток. Погрожують навіть не випускати автобуси на маршрути, якщо до них не дослухаються. Лучани ж можливими змінами не задоволені. У цій дилемі у кожного своя правда і мотивація. Аргументи сторін вислуховувала Ольга Марчук.
На підвищенні тарифів перевізники наполягають вже давно. Ще торік вони зверталися до міської ради з проханням встановити ціну за проїзд у маршрутному таксі на рівні 2 гривень 50 копійок. Але все потрібно обґрунтувати. Тоді у висновку територіального управління антимонопольного комітету в області йшлося, що для підвищення тарифів немає підстав. Існує спеціальна методика розрахунків. Відповідно до неї, перегляд тарифів повинен здійснюватись у зв'язку зі зміною умов виробничої діяльності та реалізації послуг, що не залежать від господарської діяльності перевізника, в тому числі в разі зміни вартості пального більше, ніж на 10%. Цього року протягом лютого-березня ціни на АЗС зросли на 40%. Водії маршруток, з якими нам вдалося поспілкуватися, впевнені, що ціну за проїзд потрібно збільшити хоча б на гривню. Хоч би дали городських тих, хоч там на гривню чи на скільки там можна підняти, то легенько з нашими цінами порівняти, зарплата не піднімається взагалі. От я сьогодні приїхав, мене 70 гривень залишилося, я заправив машину і 70 гривень залишилося. Я один рейс тільки зробив. І не хазяїну, і не мені. Зараз росте ціна на диспаливо, і ми нічого не заробляємо. Плани піднімають, бо треба плани підняти, щоб було і хазяїну, ну, перевізнику було щось-небудь. Запчасті дорогі, все дороге. Ну і через то збираємося і хочемо підняти ціну. В середньому в день скільки витрачаєте пального? Ну, витрачається на 700 гривень витрачаємо ми в дві зміни. На 700 гривень витрачаємо пального. Вихідний день? То взагалі нема що хазяїну здавати, машину заправити, наприклад, хазяїну, то собі нічого. А скільки хазяїну треба здати? А? Хазяїну скільки треба здати? Ну, скільки здати? Депо 110 гривень перекривається, ну і хазяїну там, хазяїну здаємо, як виходить, собі, щоб ще щось взяти, 50 там, 100, коли як виходить. Чи готове керівництво міста піти на підвищення тарифів? З цим запитанням ми звернулися до Луцького міського голови Миколи Романюка. За його словами, з одного боку, такий хід є непопулярним, адже зарплати лучан не підвищуються. Водночас зрозуміти перевізників теж можна. Вартість пального значно зросла, а це об'єктивна причина для підняття ціни на проїзд. Питання лише в тому, наскільки зросте вартість проїзду у маршрутках. Ми трималися до останнього. І з усіх регіонів України, ну, в першу чергу, я маю тих, які навколо нас. Ось, і регуляторну процедуру проходить, і вже певні документи проходять, і має виносити рішення на виконавчий комітет по 2 гривні 50 копійок. Хоча перевізники ставлять питання 3 гривні 50 копійок. Ну, я особисто, ну, в першу чергу, треба побачити обґрунтування, тому що це ж не так, що просто Романюку чи перевізникам захотілося, і він сказав 2 гривні, чи 2,50, чи 3,50, чи 4 гривні. Ось, є певні економічні розрахунки, і потрібно доказати, аргументувати, чому саме така вартість буде квитка. Сім'я з трьох чоловік щомісяця витрачає на проїзд у середньому 300 гривень. Підвищення вартості навіть на 50 копійок суттєво позначиться на сімейному бюджеті. Ну, я, звичайно, проти, як і переважна більшість людей. Але що зробиш, таке життя? Це жахливо. Якщо для мене, це жахливо. Часто користуєтесь маршруткою? Кожен день. В середньому от сімейного бюджету яка частка це коштів йде на ці переїзди? Ну, до гривні 300 за місяць. Підприємці завищують розцінки, затратні показують завищені для того, щоб підняти ціну в свою вигоду. Вони насправді стільки не затрачають. З'ясувати, чому перевізники вимагають підвищення тарифів саме на гривню півтори, нам так і не вдалося. Аргументувати вимоги відмовилися і директор автотранспортного підприємства номер 1 Олександр Шаміс, і директор підприємства «Санрайз» Юрій Дівіцький, і голова громадської організації Асоціації перевізників Волині Ігор Семеніхін. Можливо, дізнатися про це вдасться на круглому столі, що запланований на 15 квітня. Аварійних ділянок на дорогах обласного центру чимало. Одна з них – на перехресті вулиці Ветеранів та проспекту Соборності. Місцеві мешканці б'ють на сполох, адже через неуважних водіїв вони у постійній напрузі і небезпеці. Чому? Відповідь у сюжеті Павла Мельничука.
На перехресті поблизу будинку номер 13Б, що на проспекті Соборності обласного центру, водії часто не справляються з керуванням, розповідають стурбовані лучани. Під час ДТП щоразу псується паркан та пошкоджуються дерева. Щоб захистити пішоходів, восени комунальні служби встановили над дорогою турнікет. Втім, невідомий водій зніс його частину наприкінці березня. Ніж 25 на 26 березня черговий шумахер їхав, я не знаю, в якому він стані їхав. І чому він їхав знову в нашу територію? Він збив турнікет даний, знову повалив нам забор. От, і ми вже не маємо сили, не маємо ні коштів ремонтувати. Вулицею ветеранів автомобільний рух є інтенсивним, а поруч школа, дитсадок і магазин. Особливо місцеві переймаються за дітей. Дуже небезпечна проїжджа частина. Інколи водії їздять на такій швидкості, що самому жутко для дорослого, не кажучи вже про дітей. А діти, вони як, в своїх емоціях і переходять, як їм здумається, тому що це, ну, не діти. Міське ДАІ, скільки разів ми зверталися, нам весь час відписки, що не знайшли винуватця цих всіх справ. От, це один, другий, третій, четвертий і п'ятий раз. Це вже 5 разів нам так серйозно в'їжджали, ну, Дріб'язкові були теж. Міську раду написаний лист, теж результату немає. В обласному управлінні ДАІ повідомили, про ситуацію знають. Кажуть, ДТП не зареєстрували, бо винуватця не знайшли. А проблеми вулично-шляхової мережі Луцька вивчає спеціальна комісія. Там справді є недоліки, буде видана вимога до департаменту житлово-комунального господарства і, відповідно, як житлово-комунальне господарство прореагує на це, тобто чи встановить дорожній знак про те, що є небезпечний поворот і що там ще, можливо, згідно ДСТУ буде. От, без проблем це, ну, якби не є проблемою і дає тільки за такі речі. Директор департаменту ЖКГ Луцької міськради Іван Кубіцький обіцяє турнікет на цьому місці відновити. На превеликий жаль, ламають, воно зараз буде поновлено. Знак не проблема, звісно, поставимо і продовжимо турнікет в напрямку школи. Це все, що ми можемо зробити. Ну, а решту, звісно, культура водіїв і людей. Більше ні про що говорити. Лежачі міліціонери в цьому районі, де вхід до школи влаштований, на поворотах їх влаштовувати недоцільно, тому що на повороті водій по-любому знизує швидкість. Тим часом жителі будинку власними силами ліквідовують збитки. Остерігаються лише, щоб горе водії наступного разу не зачепили газову трубу. Незабаром в усіх медичних закладах області обговорюватимуть статут нової громадської організації Лікарського товариства Волині. Воно не лише утверджуватиме престиж медичного працівника, але й здійснюватиме його професійний захист. Ініціювали створення Лікарського товариства під час чергового засідання постійної комісії обласної ради з питань охорони здоров'я людини. Комісія обласної ради з питань охорони здоров'я людини продовжила на 2 роки дію контракту із директором Берестечківського психоневрологічного інтернату Світланою Приходько. Голова комісії Галина Майко нещодавно побувала у цьому закладі, позитивно оцінила роботу медперсоналу, а також була вражена великим господарством, яке отримують працівники медустанови. На засіданні комісії головний лікар обласного госпіталю для інвалідів війни Тетяна Масікова в черговий раз наголосила на відсутності у медустанові рентген-апарату, без якого важко встановити діагноз. Тобто сучасний цифровий рентген-апарат є, але його не встановлюють через непроплату. Він на сьогоднішній день стоїть в холі закладу, а ми користуємося пересувним апаратом «Арманом», або коли є потреба, направляємо хворих в інші лікувальні заклади. Також я розумію, що це зараз зовсім не на часі, але це нас болить, тому що хворі наші, незважаючи на те, що їм 90, 92 і 96 років, вони все одно підлягають лікуванню за сучасними стандартами. Комісія підтримала клопотання працівників обласної клінічної лікарні про необхідність капітального ремонту лор-відділення, що знаходиться в аварійному стані. Головний лікар Іван Сидор повідомив, що за 10 років за залучені кошти провели багато реконструкцій і капітальних ремонтів. Це єдине відділення, де розпочато було в минулому році, в цьому, верніше, році, і припинили ті роботи, тому що відділення було дійсно в аварійному стані, є акт аварійності, експерти, проєктний інститут дав. Депутат обласної ради Сергій Іванюк ініціював створення Лікарського товариства на Волині. Якщо хтось переглянув статут, то тут є дуже цікава штука, як суд лікарської честі. Лікарське товариство було би досить серйозним, скажімо відверто,
серйозною допомогою в роботі навіть управління щодо атестації лікарів по тому, як вони себе поводять на роботі. Прийнято рішення направити статут лікарського товариства Волині в медустанови для обговорення, а потім організувати громадські слухання. Патологія щитоподібної залози – актуальність проблеми. Науково-практична конференція на таку тему відбулась в обласній клінічній лікарні. Обговорити її зібрались і лікарі-ендокринологи, і сімейні лікарі, які першими повинні звернути увагу на симптоми, що може свідчити про підвищення або ж зниження функції щитовидної залози. Ця проблема надзвичайно актуальна для Волині, адже наш регіон йододефіцитний. Майже половина з усіх пацієнтів, які лікуються у відділенні ендокринології обласної клінічної лікарні, потрапляють сюди із патологіями щитоподібної залози. Гіпертиреоз – підвищення функції цієї залози внутрішньої секреції, гіпотиреоз – її зниження. Виявляють себе по-різному. В першу чергу я замітила те, що мене стала запухати шия і серцебиття посилилось. Я вирішила звернутися до лікаря. Мене направили до ендокринолога. Це тиреотоксикоз. Коли людина є збудливою, пітливою, починає тремтіння рук, вона втрачає вагу, посилене серцебиття, задишка. Є навіть такий синдром табуретки, коли їй важко, коли вона присідає, важко встати. Важко людині, тому що послаблюється дія м'язів. І тоді йде замісна також тиреостатична терапія, яка йде на подавлення гормонів. Гіпотиреоз, тобто зниження функції щитоподібної залози, виявляє себе інакше. Уже 20 років на щиток знає про цю хворобу Ольга Адамівна з села Самари Ратнівського району. Дуже була сухість шкіри в роті, слабість, повнота з'явилася, серцебиття, несонливість, порушений сон. Хвора сонлива, хвора є суха шкіра, хвора набрякає, у неї з'являється надлишкова вага, з'являються закрепи, сповільнюється серцебиття. Це все зниження функції щитоподібної залози. На диспансерному обліку зі збільшенням щитовидної залози в нашій області близько 50 тисяч хворих. Приблизно 600 щороку поповнюють цю статистику. Ще одна проблема, яка протягом останніх років стає дедалі більш актуальною – зростання захворюваності на рак щитоподібної залози. У нас є проблема, особливо після Чорнобиля, і що було вже прогнозовано, за 25 років після Чорнобиля збільшиться кількість випадків раку щитоподібної залози. І це ми бачимо на прикладі. Якщо ще років 6 назад виявляли там 19-16 раків, то в цьому році із 135 прооперованих хворих 39 раків щитоподібної залози. Минулого року ми завдяки тому, що у нас є дана процедура і кабінет, ми зробили 600 біопсій в середньому щитовидної залози, з них виявили 80 хворих з раком щитовидної залози. Тобто процент досить високий. Якщо так сказати простими словами, що кожен сьомий хворий, якого ми пунктували, має раку патологію щитовидної залози. Тобто картина є страшна. Якщо збулись найгірші прогнози, оперативного втручання та замісної терапії не уникнути. Цій важливій темі тривалу роботу присвятив доктор медичних наук Сергій Черенько. Майже всі захворювання щитоподібної залози, вони можуть лікуватися хірургічним шляхом, до того є свої покази, але на цьому не закінчується історія кожного конкретного пацієнта. І слід не забувати, що такі хворі, вони потребують дуже ретельного нагляду. І часом протягом всього життя. До порушення функції щитоподібної залози призводить і йододефіцит, адже йод – незамінний учасник утворення її гормонів. Для Волині ця проблема особливо актуальна. В нашому регіоні є природня нестача йоду. Найпростіша профілактика йододефіциту – вживання йодованої солі. Також цей мікроелемент міститься у морській капусті, молюсках, морській та прісноводній рибі. У Східноєвропейському національному університеті імені Лесі Українки сьогодні стартував 7-й ярмарок кар'єри. Захід має на меті забезпечити можливість прямих контактів роботодавців зі студентами і випускниками навчального закладу.
У приміщенні бібліотеки Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки зібралися студенти і роботодавці. Одні хотіли знайти високооплачувану роботу, інші – хороших працівників. Організатори заходу запевняють, що для молоді це хороший шанс зробити кар'єрний старт. А відсутність досвіду роботи, за їхніми ж словами, у даному випадку не є перешкодою. Цей захід спрямований якраз для того, щоб студенти якби помітили те, що робота насправді є. І ось роботодавці, які на даний момент приходять і звертаються, якби, і які будуть на ярмарку кар'єри 2014, вони готові бачити студентів, вони готові брати відповідальність на студента, який без досвіду буде приймати участь в їхній якби роботі. Всі роботодавці вимагають, аби людина була з досвідом роботи. А де взяти той досвід роботи, якщо ніхто, в принципі, не бере на роботу? Дуже багато шукають всі високооплачувану роботу, але ну таке рідко зараз на щас буває. Здебільшого робота немає ні по спеціальності, будь-якої взагалі роботи немає. Люди, які мають спеціальність, вони йдуть працювати абсолютно в якісь просто супермаркети. Репортаж про 7-й ярмарок кар'єри Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки дивіться у суботу, 12 квітня, о 21:30. Такими побачили головні події четверга, 10 квітня, мої колеги зі служби інформації. Дякуємо, що ви віддали перевагу нашому телеканалу. Нагадуємо, висловити свою думку щодо того, чи вірите ви у здешевлення ліків найближчим часом, можна на сайті Волинської обласної держтелерадіокомпанії у рубриці «Голосування».